Друзі, вітаю. І зараз у нас ще одна розмова з піхотинцем 2-го батальйону окремої президентської бригади Збройних сил України. Вітаю вас, друзі. Вітаю вас. Представтесь, будь ласка. Лосів Євгеній Олегович, позивний Джексон. Дуже приємно, друже Джексон. А яка у вас посада на війні? Старший стрілок. Да, піхотинець. Піхотинець старший, да. Тобто саме той, хто і тримає всі ці позиції. Так. Людина один з тих, хто втримав, врятував Авдіївку від російського прориву. Розкажіть, будь ласка, про події оцей штурм, коли ваша рота опинилась на напрямку головного удару штурмових підрозділів 3 російських бригад. Це почалось 30 вересня і продовжувалось. Ми тримали позиції до 13 числа. 13 числа у нас вже закінчилась БК, вода, їда. І нами було прийнято рішення відходити, тому що накривало нас дуже, дуже добре. Ну, згідно з наказом да, ви відійшли. Так, да, згідно з наказом. Згідно з наказом, ну і коли вже ваші фланги, я так розумію, там так, так. Хтось відійшов. Відійшов, так. Да. Угу. Розкажіть, що ви бачили під час цих боїв, тобто ви от безпосередньо 2 тижні безперервно брали участь у цих боях? Лізли, піхотою лізли, інтенсивно лізли, технікою, піхотою. Ми їх били, накривали, нам допомагало, наші побратими допомагали. Вони лягали і лізли опять. Це постійно, це було постійно, як таракани лізли. Безперервно. Ночі трохи було тихіше. Ну, опять же, ми не відпочивали, бо були на чеку. Дивились тепловізори і чекали ранку. І так це продовжилось оці от 2 неділі. Нічого собі. 2 тижні бою. Да. Неймовірно. Що ви бачили, які сили противника йшли на вас? От те, що самі безпосередньо з окопа, з траншеї. Піхота в чорній одежі, з пов'язками, з красними. Бачу піхоту. Техніку бачили другі позиції. На нас іменно лізла піхота. Яка кількість піхоти противника йшла на вас? І на яку відстань вони до вас змогли підійти? Ми не давали їм підійти. Максимально близько, що підійшов, це метрів 150-200. У мене був бій з ним. Після цього я вже його не бачив. Угу. Це максимально, що він підповз. На 150 метрів? 150 метрів, так. Да. Да, да. З автомата я його бачив. Між травою були проріхи. Трава вже вигорала там. І я його бачив. Вів з ним бій, він огризався. Після цього там буквально минут 10 я з ним огризався і все. Угу. А побратими там бачили і більше. Вони лізли, плотно лізли. Ну, ми близько їх не підпускали. Був дуже щільний мінометний вогонь. Прилітало навіть і біля ліжок, де ми відпочивали, було таке. Дуже щільно. Постійно щільно. Навіть вночі. І ще раніше вночі було більш-менш, а цієї вночі вже було дуже, дуже плотно. Дуже плотно. Що дозволило вам і вашим товаришам так довго триматись під таким ударом і силами противника, які набагато вас братство перевищили? Братство. Це таке обще спільне братство. Щоб кожен друг друга підтримував, підбадрював, як говориться, щоб ми трималися. Щоб на психологічному рівні це було дуже важко. Командувач нам все доповідав, який напрямок, де, що, хто, куди треба більше навалити, куди треба було, де щось примінити по техніці. Противотанкові гранатомети. Так, так. Де більше стрілковий бій, де більше по техніці. Ну, дуже важливо, бачите. Хочеться подякувати за таку якісну організацію бою. 2-й батальйон окремої президентської бригади. Наша велика повага. Дякую. Дякую. Да, це дійсно. Дякую вам за підтримку. Да, дійсно професійний такий рівень управління і дуже приємно чути, коли стрілець, солдат, піхотинець, який тримає ці позиції з такою повагою і з довірою говорить про свій колектив. Це дуже важливо на війні, і, мабуть, все це і починається, так? Да? Так. Да. Якщо б не побратими, то це
дуже тяжко пережити. Це братство. Ви з якого міста, друже? Місто Одеса. Хочу побажати місту процвітання, щоб трималось. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава, друже! Дякую. Дякую.